На судове засідання прийшли мама, бабуся та дідусь загиблої Тетяни Подвашецької, родичі та знайомі. Також на засіданні присутні захисники Андрія Горбатюка, Петро Грода та Тарас Буднарчук, представник сім'ї загиблої Василь Притула. Ще один представник сім'ї Тетяни Подвашецької, Володимир Рубінський, до суду не прийшов. Також на суд не з'явився адвокат Андрія Горбатюка Андрій Літовчук. Слід вирішити питання про те, що чи буде адвокат Літовчук в даному кримінальному провадженні мати статус захисника чи не буде, оскільки відповідно до статті 314 участь захисника під час підготовчого судового засідання є обов'язковою. Тому і звичайно, що обвинувачений вправі відмовитися від цього захисника. Якщо він висловить таку позицію, я не заперечую проти розгляду такої справи. Тому прошу запитати мого підзахисника. Обвинувачений. Чи ви відмовляєтесь від участі захисника Літовчука в даному кримінальному провадженні? Відмовляюся. Андрій Горбатюк, порадившись із захисниками, також відмовився від суду присяжних. Прокурор Олексій Смеретчук подав клопотання про продовження тримання під вартою Андрія Горбатюка на 60 діб. Обвинувачений втік з місця події та приховувався від органів досудового розслідування. Пункт 3 частини 1 підтверджується тим, що обвинувачений може психологічно вплинути на свідків, які є його родичами і які проживають в місті Тернополі і проживають за вище вказаною адресою, за якою також проживає обвинувачений. Обвинувачений ніде не працює, як було зазначено, веде антисоціальний спосіб життя, осіб на отриманні немає. Обвинувачується у скоєнні особливо тяжкого злочину, за яке законом передбачено покарання у виді довічного позбавлення волі, а тому є всі підстави вважати, що він буде ухилятися від судових засідань, що призведе до порушення розумних строків. Враховуючи вище викладене, вважаю, що вище вказані ризики були підтверджені. Окрім цього, враховуючи обставини, а також відповідно до пункту 1 частини 4 статті 183 Кримінально-процесуального кодексу України, врахуванням того, що Горбатюк обвинувачується у скоєнні злочину, вчиненого застосуванням насильства, є підстави не визначати розмір застави указаного кримінального правопорушення. Захисники Андрія Горбатюка виступили проти тримання під вартою та подали клопотання про цілодобовий домашній арешт. По-перше, його вина сьогодні не встановлена. Значить, тому ми не можемо, значить, говорити конкретно, значить, про те, що він або не він скоював, значить, дане кримінальне правопорушення. Це один момент. Навіть якщо обґрунтовано, значить, він підозрюється в цьому, то цей ризик мав місце лише на досудовому слідстві. На сьогоднішній день при розгляді справи в суді, значить, цей ризик відповідно, значить, уже зник, оскільки всі фактичні обставини справи органом досудового слідства встановлені. Що стосується також впливу обвинуваченого, значить, психологічного на світ. Значить, знову ж той самий аргумент про те, що всі необхідні слідчі дії були відповідно проведені, значить, і дані відповідно, так би мовити, значить, там встановлені. Це один момент. Другий, крім, скажімо так, голослівного твердження, прокурор не навів жодного доводу, яким би це обґрунтовувалося. На стадії підготовчого судового засідання суд вправі скасувати, обрати або змінити запобіжний захід. Не дає стаття 315 право продовжувати термін дії запобіжного заходу. Відповідно, навіть вже з цих підстав, якщо підійти буквально до нашого кримінального процесуального кодексу, таке рішення судом прийняти бути не може. Тому я підтримую позицію ще раз колеги Гроди, і я вважаю, що моєму підзахисному слід обрати цілодобовий домашній арешт. Якщо суд порахує з застосуванням усіх обмежень, з обов'язком носити електронний засіб контролю. Після 40-хвилинної перерви суддя Петро Гуменний виніс рішення. Клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою Горбатюку задовольнити. Продовжити обвинуваченому Горбатюку Андрію Петровичу запобіжний захід тримання під вартою до 0 годин 0 хвилин 17 січня 2020 року. Мати та родичі загиблої на камеру говорити відмовилися. Перше судове засідання по суті справи відбудеться о 16 годині 28 листопада. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.